Вітаю, всі, хто нас дивиться. У нас в студії пан Володимир Катинський, обласний військовий комісар, полковник. Обговорюємо тему мобілізаційної кампанії на Тернопільщині. Вітаю. Отже, як у нас йде мобілізація і, власне, як вона йде по районах області? Абсолютно не таємниця, що на сьогоднішній день мобілізація в Тернопільській області проходить дуже з великим супроводом, знову ж таки, нашого населення. Незрозуміло чому. По-перше, хочу зауважити, що третя хвиля мобілізації, в заміну якої зараз проводиться шоста черга, була досить велика. І треба на сьогоднішній день провести відбір призов військовослужбовців для того, щоб замінити більше тисячі наших співвітчизників, для того, щоб вони прибули додому. І можете собі уявити, яке у них зараз на сьогоднішній день обурення, якщо вони бачать, як рідне Тернопільщина підтримує і саме проводить заміну наших хлопців. Це я перше хочу зауважити. Друге, хочу зауважити те, що чомусь під впливом, знову ж таки, засобів масової інформації, незрозумілого походження, дуже великий спротив серед населення якраз іде щодо роботи військового комісаріату. Хочу зауважити, що військові комісаріати працюють в звичайному режимі і зацікавлені в першу чергу проводити відбір нормальних, здорових людей. Знову ж таки, до уваги, і чомусь вже починається, це вже передвиборча кампанія, йдуть, знову ж таки, плітки, що йдуть якісь політичні замовлення. Для мене і для військових комісаріатів всі громадяни рівні. Ви маєте на увазі оприлюднення списків депутатів обласної ради? Це може як один із видів оповіщення проведення мобілізації. Абсолютно законний спосіб – це оголошення списків тих, кого ми запрошуємо в військовий комісаріат. Тому що люди, знову ж таки, не хочуть йти по різним причинам. Тому ми запрошуємо вас, щоб потім наші диванні патріоти, які сидять і кричать, що нас не оповістили, ми не прийшли. Ми, будь ласка, висвітлюємо в засобах масової інформації. Це абсолютно не конфіденційна інформація. Тому що відкрити будь-який телефонний справочник, там ще, крім того, прізвище, ім'я по батькові, ще є адреса проживання цієї людини. Ми адреси проживання не друкуємо, телефонів не друкуємо, ми просто по прізвищу, ім'я по батькові запрошуємо людей прийти в військовий комісаріат. Знову ж таки, для уточнення особистих персональних даних, в разі, якщо людина підходить для проходження служби, її направляють на військово-лікарську комісію, людина при проходженні військово-лікарської комісії визнається придатність її, або придатна, або непридатна, і після того вона може бути направлена в той або інший навчальний підрозділ. Знову ж таки, хочу зауважити на правах рекламування мобілізаційної кампанії, що у нас на сьогоднішній день іде відбір. Це соціальна реклама. Ні, це абсолютно. Я просто розказую людям, куди ми призиваємо наших військовослужбовців. Крім навчальних центрів Збройних сил України, у нас йде набір в навчальний центр Національної гвардії. Хочу зауважити, що йде набір в прикордонний загін Львівської області. Хочу зауважити, ви всі чудово знаєте, що колись, 3-4 роки назад, для того, щоб попасти молодій людині в прикордонний загін, треба було пройти дуже високий відбір, або, скажімо так, ще на рівні корупційних схем. То зараз, на сьогоднішній день, абсолютно безкоштовно, людина, люба людина, яка готова служити в прикордонних військах, її готові відправити, це не в Луганськ, не в Донецьк, а в Львівську область для проходження служби в прикордонному загоні. Причому людина, якщо їй сподобається, вона може залишитися в подальшому служити в прикордонних військах. Це на сьогоднішній день, я рахую, що нормальна працевлаштування молодих людей, в тому числі і офіцерів. Я звертаю увагу, що в мене порядка 10 офіцерів залишилося ще туди поставити, ну і порядка сотні солдат-сержантів, тому всіх бажаючих, знову ж таки, служити в прикордонних військах, я запрошую до військового комісаріату. Єдине, що прохання, приходите, зразу кажете, я хочу йти в прикордонні війська. Команда мною дана військового комісаріату, і ця людина буде направлятись в прикордонний загін, той, який... Але там теж, напевно, якісь є вимоги до... Там є елементарні вимоги, людина має... Фізичного стану цієї людини? Ніякого фізичного стану не перевіряється. Єдине, що людина має бути середнього якогось розумових здібностей. Принаймні, вміє рахувати, вміє читати і
плюс-мінус орієнтуватись в обстановці. Я думаю, що у нас з нашим галицьким менталітетом там абсолютно люди нормальні, адекватні, проходять і проблем ніяких немає. В першу чергу, здібності людини і бажання служити в прикордонних військах. Бажання навіть на сьогоднішній день переконує всі решти аргументи. Людина бажає, ми готові сприяти цьому питанню. Продовжуючи тему служба за контрактом, теж знаю, що сьогодні активізується, так, власне, агітація за службу за контрактом. Скільки осіб, скажімо, потрібно на Тернопільщині загітувати на таку службу? І які вимоги? Що ви зрозуміли, служба за контрактом – це, знову ж таки, альтернатива проведення мобілізації. Тобто людина мотивована, яка готова захищати батьківщину не тільки під час мобілізації, але і в подальшому. Значить, це людина, яка проходить певну підготовку. Це люди, які держава, відповідно, забезпечує на більшому рівні, ніж мобілізованих. Хочу зауважити, що людина при заключенні контракту, навіть короткотривалому, короткотривалий контракт – той, який до оголошення демобілізації. Припустимо, що сьогодні людина призивається, а через два тижні оголошується демобілізація, на що ми всі надіємось, і я в тому числі, в першу чергу. Значить, людина получає виплати. Солдат – одноразово мотивована грошова допомога. Солдат получає 8 мінімальних заробітних плат, це більше 8 тисяч гривень. Сержант получає 9 мінімальних заробітних плат, це більше 10 тисяч гривень. І офіцер, любий, від молодшого лейтенанта до полковника і вище, получає 10 мінімальних заробітних плат, це 12 180 гривень. Всім чудово розумію. Крім того, що грошове забезпечення контрактника на сьогоднішній день трошечки вище, поки що трошечки вище, ніж мобілізованого, і розглядається питання, що в відповідності для того, щоб зацікавити, бути мотивованим військовослужбовцям, розглядається питання зараз значного підвищення грошового забезпечення військовослужбовців служби за контрактом. Тому, знову ж таки, це і врахування прийом військовослужбовців на військову службу за контрактом відмінусовується відповідно планове завдання по мобілізації. Тобто, чим більше ми призовемо вмотивованих, готових захищати батьківщину контрактників, тим менше нам треба буде поставляти наших невмотивованих громадян, які лякаються одного слова військовий комісаріат, які чомусь лякаються взагалі слова поїздки, і думає, що якщо йому вручають поїздку для уточнення особистих даних, то це вже чуть ли не на гильотину його жену. Тому хочу ще раз зауважити, що, шановні, давайте будемо чемними слухняними громадянами, приходимо в військові комісаріати, виконуємо весь алгоритм проходження відбору. І далі, якщо, знову ж таки, звертаюся до тих людей, які кричать, що я готовий служити, але мені не принесли поїздку, шановні, я вас без поїздки ще раз запрошую, приходьте в військовий комісаріат, заключайте контракт, заключайте, ідіть в Національну гвардію, ідіть в прикордонні війська, ідіть в Збройні сили України, ставайте на захист батьківщини. Продовжуючи тему мобілізації, точніше повертаючись до неї, якщо брати в розрізі районів, то яка ситуація? Районів. Щодо мобілізації, якщо брати в розрізі районів? На жаль, цього разу у нас районів, які значно не виконують планове завдання, побільшало, але хочу зауважити позитивну тенденцію, знову ж таки, і не в повному обсязі, але більше, ніж решти виконання планового завдання в Підволочиському районі, в Теребовлянському районі. Значно гірше виконують, на жаль, планове завдання Бучицький район, Монастирський район, дуже здав позиції Кременецький район. Тому, знову ж таки, хочу зауважити, що зверніть увагу на те, що ваші хлопці, яких ми призивали під час третьої хвилі, чекають для того, щоб ми замінили їх під час проведення шостої черги мобілізації. Ну, ще в рамках нашої теми обговоримо і тему, що в нас розширюється, так би мовити, присутність Тернопільської області, військової бригади. У нас колись була артилерійська бригада. Її, на жаль, закрили, але відновлюється бригада. І у нас є потреба, наскільки я розумію, в розширенні на сьогодні.
Так, на сьогоднішній день сформована нова артилерійська бригада, яка на сьогоднішній день в повному складі знаходиться в зоні проведення терористичної операції. Єдине, що невеличка кількість людей знаходиться тут безпосередньо на охороні військового містечка. І в тому числі і цього тижня я працював по військовим містечкам, які залишились на території Тернопільщини, для того, щоб розміщати військовослужбовців, надію, що по закінченню, швидкому закінченню антитерористичної операції на фондах нашої Тернопільської області. Це розглядається військовим містечком і в Теребовлі, і в Кременці. Хочу зауважити, що громада цих районів активно ставиться для розміщення саме військових, тому що ні для кого не таємниця, що там, де з'являється військовий, там, відповідно, є підуть державні замовлення, і від цього виграють підприємства, установи, організації, які можуть забезпечити державні замовлення. Як по забезпеченню харчування, як по забезпеченню речового майна, по забезпеченню надання інших послуг, тому, в тому числі і комунальних. Тому цим питанням цікавляться і громади цих районів. Тому це дуже позитивно відображається на майбутньому зростанню економіки нашого регіону. Гаразд, дякуємо за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. До побачення, хай вам щастить.